З 2013 року в Україні з'явилася система безоплатної правової допомоги, і фактично істотно змінилася ситуація із забезпеченням захисту прав громадян у кримінальних провадженнях. Чи то це стосується випадків затримання, чи забезпечення правової допомоги вже в кримінальних провадженнях, там, де необхідні послуги захисника. Але ми почали спостерігати певні тенденції. Якраз ці тенденції, про які зараз скажу, стали передумовою і необхідністю початку певних наших кроків. Так от, ми звернули увагу, що дуже часто з проханням забезпечити допомогу захисника до нашої системи зверталися родичі затриманого, який перебував, наприклад, у відділку поліції. Проведення цієї кампанії, ну, буде сприяти реалізації гарантії на забезпечення права на справедливий суд, на доступ до правосуддя. Інформкампанія ґрунтується на спільному наказі Міністерства юстиції та МВС, який було затверджено 21 лютого 2018 року. І цим наказом детально врегульовано усі питання розміщення друкованої продукції і в відділках поліції, і в поліцейських автомобілях. І будь-яка особа, до якої застосовано або адміністративне затримання, або адміністративний арешт, також особи, які вважаються відповідно до кримінально-процесуального законодавства затриманими, особи, стосовно яких обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, вони можуть скористатися гарантією отримати адвоката, послуги якого будуть оплачені державою. І це дуже важливо. Важливо знати про це право, щоб не тільки родичі, от я вже казав, до нас часто звертались родичі, особливо під час останніх випадків таких масових затримань. Якщо ви пам'ятаєте, це були випадки з затриманням з метою забезпечення участі осіб в військовій службі, також масові затримання в центрі міста Києва. Так от, в основному до нас звертались родичі. Але коли до нас звертаються родичі, ми не маємо можливості призначити адвоката. Якщо до нас буде звертатись сама особа, яка є затриманою, або, відповідно, офіцер, ми тоді призначаємо адвоката. І фактично це дає можливість, як ми вже казали, на ранній стадії скористатися правовою допомогою. Тобто тільки особа попадає в ті обставини, коли вона не позбавлена можливості вільно пересуватись, ну, через затримання, в зв'язку з затриманням. І зателефонувавши за єдиним номером контакт-центру системи безоплатної правової допомоги, це 0800-213-103, у неї виникає можливість в безпрецедентно короткі сроки отримати захисника. От я постійно це повторюю. В Україні дійсно працюють реально найкоротші терміни забезпечення прибуття захисника. Це 2 години. 1 година – це призначення з моменту повідомлення і година на прибуття.